Суперечливий закон прийняли в угорському парламенті. Нардепи від опозиції кричали, сперечались, навіть звучала сирена. Та все ж більшість проголосувала за. Відтак, роботодавцям дозволяється збільшити кількість понаднормових годин до 400 на рік. 250 із них гарантовані, от решта лише за згодою працівника. За новим законопроектом роботодавець може оплатити відпрацьовані години протягом 3 років. Критики вже охрестили нововведення рабським, угорцям воно також не сподобалося. Тисячі людей вийшли на вулиці Будапешта із акціями протесту, їх підтримали ліві партії та профспілки.